Народ Київської Русі являв собою староруську народність, яка вистояла в усіх історичних негараздах і згодом перетворилася на націю великоросів – росіян. Щоправда, через те, що іноземні загарбники, монголо-татари, литовці та поляки в різні історичні періоди відрізали окремі території від російської держави, то на цих окупованих територіях утворилися українські та білоруські діалекти старої руської мови. І на їх основі почали формуватися елементи окремих регіональних культур єдиної великоруської нації. Так стверджують російські історики, а тепер ще й кремлівські пропагандисти. І по їхньому виходить, що до 15-16 століття існувала така якась уніфікована общеруська історія. І лише з козацьких ватаг починають формуватися навіть не українська, а лише малоросійська народність. Білоруська народність за цією ж концепцією з'являється на історичній арені іще пізніше. Тож виходить так, що ні повноцінної української, ні білоруської історії навіть на 15-16 століття ще не існує. Була лише єдина для цих етносів староруська народність. Із неї нібито виросли нація росіян-великоросів, а українці і білоруси – це ті самі росіяни, але трохи зіпсовані литовською та польською окупацією. Нібито саме тому і не існувало до 20-го століття ні української, ні білоруської держави. Така проста логіка у російських шовіністичних істориків. І їх не бентежить те, що науковці вже фактично відмовились від вживання терміну «народність» раніше періоду 14-15 століть. Що мова міфічної староруської народності – староболгарське книжне язичіє, яким не розмовляло жодне з племен Київської Русі. І що слов'янське ядро староруської держави – це Київщина і довколишні землі, а все інше – це племена балтів, фіно-угрів, тюрок та ще бозна яких етносів. Тому, коли ми говоримо щодо формування української народності, то вона почала формуватися саме на території, які скупчувалися навколо Києва. І тому це ядро не платили данину великому київському князю. Данину збирали з племен, які знаходилися у навколишніх територіях. Олег, він чітко визначає, що русами є ті слов'янські племінні союзи, які платять данину Києву. Новгородська земля вже Руссю не є. Угрофіни Руссю вже не є. І чітко сказано, що це не руси, а інше. У Західній Європі і в Київській Русі цілком різні підходи до визначення походження державності. Європейські нації досить радо виводять свою державність від нормандських династій. По-простому кажучи, на території Ен жили собі якісь розпорошені племена. Але прийшли варяги-вікінги, і ці племена об'єдналися, щоб протистояти ворогу. Це об'єднання дало поштовх до утвердження більш-менш структурованої держави. Або навпаки, ці розрізнені племена програли вікінгам, заморські нормани осіли на завойованих землях та створили свою королівську династію. Так було здебільшого у Європі. В Київській Русі ситуація трохи інша. На наші землі теж прийшли скандинавські нормани, варяги, і теж заснували свою князівську династію Рюриковичів. Але був один нюанс. Рюриковичі прийшли, коли на наших землях уже існувала досить могутня держава. І вони підступом та шахрайством скинули і знищили місцеву правлячу династію. На нашу територію ближче до середини першого тисячоліття нової ери. Зі сходу приходять гунни, з заходу готи, з півдня кочовики, місцеві племена антів, які ми традиційно пов'язуємо як пращурів наших слов'янських, перемішуються постійні війни, тому дуже, ще раз кажу, дуже складно говорити про населення, тогочасне населення відповідної території, як про єдиний народ.
Але на 9 століття державотворчий центр у Київській Русі був безсумнівно в Києві. І державотворчим людським ресурсом були племена полян та їхні найближчі сусіди. Власне, Київська Русь змогла розширювати свої кордони саме тому, що в навколишніх землях не було рівноцінного державницького центру, який би зміг стати альтернативою Києву. І ось тут важливо роз'яснити сам термін «Русь». Історики досі не мають однозначної думки із цього приводу. Одні вчені вважають, що назва «Русь» походить із топу чи гідроніміки. Є річки Рось, Росава і тому подібне. Тоді виходить, що Київська Русь – це територіальна, географічна назва. Слідкуємо по літопису. Поняття «Русь-руси» воно вживається окремо від поняття «слов'ян», протиставляється поняттю «слов'ян» аж до періоду Ярослава Мудрого включно, де перераховується військо, з яким іде в похід князь, і згадується «руси», далі «слов'яни», ну і далі йдуть, як правило, «угрофіни». Інші історики вважають, що Русь походить від назви племені русів, ругів чи ще якось. І ці ж вчені схиляються до думки, що представники цих племен, у літописах називані варягами, прийшли до Києва в якості військової дружини та захопили політичну владу. І стали правити довколишніми слов'янськими племенами, а згодом і вся держава стала називатись на честь цих правителів Руссю. Чуть весь Словенія і Кривичі. Це чотири племені, які це на півночі від Київської держави. Саме вони запросили туди шведських варягів. Шведські варяги вони посунули вниз і прийшли сюди, в Київ, за часів керівництва Аскольда і Діра. По суті справи, вони здійснили державний переворот, повбивали цих князів і стали на чолі Руської держави, яка існувала вже достатньо давно. І це справді так. Про доварязький період Київської держави відомо мало. Правителі з династії Києвичів усі напівлегендарні. Хоча князі Аскольд і Дир, яких убив варяг Олег, жили насправді. Вони рушали походом на Константинополь, про них згадують візантійські хроніки. Тож, можливо, і назва Русь існувала до приходу варягів. Про це нема достовірної інформації. Однак у 10-му, першій половині 11-го століття ще зберігається розрізнення між русами і слов'янами. Однак уже у другій половині 11-го століття Нестор Літописець записав у повісті минулих літ дуже цікаву фразу. Звучить вона так: «Поляни, що нині звуться Русь». Поляни були серед племен, які стали осердям Київської Русі, бо вони і жили в околицях Києва. Тож, за Нестором Літописцем, Русь є полянською або ж київською. Бо саме плем'я полян, а не дреговичів, волинян чи кривичів стало називатись Русь. Тобто логічний ланцюжок прослідковується наступний. Жило плем'я полян, що територіально розташовувалося навколо Києва. В якийсь час, під дією внутрішніх чи зовнішніх факторів, про це ще піде мова, плем'я полян перейняло ім'я Русь, руси. А згодом, коли Київська держава стала могутньою і підкорила собі багато довколишніх земель, ця полянська назва «Русь» перейшла від столиці і метрополії Києва на всі інші землі держави Київської Русь. Інша трошки ситуація із полянським племінним союзом, з полянами. Вони в повісті временних літ проходять позитивно. На відміну від древлян, про яких сказано, дикі живуть в лісі, як звірі, то про полян сказано «добрі, лагідні люди». Ну, це свого роду піар тогочасних 12 століття, коли створювалась повість временних літ. Поляни, вони жили поруч із русами, які прийшли до них, вони з ними, так скажемо, вжилися і почали з населення полянської землі навіть асоціювати іноземці із русами. Отже, в ті часи, коли Русь ще не була багатонаціональною імперією, етнічним ядром держави було слов'янське плем'я полян, яке згодом стало називатися русами, а їхня держава – Руссю.
Чи це етнічне осереддя Київської Русі залишило свій слід в історії пізніших часів? Чи воно зникло безвісти? Чи воно переселилося в Московію і стало осердям Російської імперії? І, як стверджували радянські, стверджують нині російські історики. Відповідь, на щастя, дають не заангажовані історики, а лінгвісти та культурологи. Бо культура тієї автентичної Київської Русі збереглась не в Москві чи в Новгороді, а таки тут, на українських землях, на сучасній Київщині. Приміром, у стародавній співочій традиції. У Щедрівках, приміром. Ця Щедрівка, яка також і співалася і в Київській Русі, і потім, вона показує цю тяглість. Ментальну тяглість, культурну тяглість дійсно цього корінного населення, який передавав ці пісні, ці Щедрівки, цей фольклор, який передавав з покоління в покоління. Це знищити було неможливо. І такі космогонічні ритуальні пісні були не єдиним жанром, який зберігся від вельми древніх часів. В Україні побутують такі дуже архаїчні співочі жанри, як плачі за померлими, героїчний епос, зокрема билини, які плавно переросли в новий жанр – народні думи. Лірика таких творів стосується зазвичай якраз суспільних проблем, тих, від яких потерпає не окрема людина, а весь народ. Це і небезпека від зовнішніх загарбників, зокрема татар. Це і рекрутські набори на військову службу на 16 років, після якої чоловіки вельми рідко поверталися додому. Отже, всі ці суспільно важливі жанри є прекрасним свідченням того, що український народ існував. Він відчував себе єдиним організмом, боровся із зовнішніми загрозами і жив своїм абсолютно оригінальним, не схожим на інші народи життям. Незважаючи, а часто всупереч чужоземним окупаціям і періодам бездержавності. Тих пластів культури розбиває вщент теорію росіян, які говорять, що в якийсь певний момент з Київської Русі люди піднялися всі, там або більшість, і вся еліта, і от люди перемістилися в сторону вже теперішньої Росії, Москви і так далі. Тобто ця теорія, вона розбивається вщент. Адже там не було цього фольклору в Росії, його до сих пір немає. Яскравий приклад – билини. Специфічний речитативний жанр у фольклорі, який здалеку нагадує європейські лицарські пісенні сказання. Билини виникли в часи Київської Русі. Із колонізацією київськими князями нинішніх російських земель були занесені з Києва до Москви. І от у Москві, після того, як дві держави розділилися, билини захиріли, просто зникли. А в Києві вони отримали свій подальший розвиток і дали початок цілком оригінальному, ніде більше не зустрінутому жанру народних дум, який виконували мандрівні сліпі музиканти – кобзарі. Причому лірика обох жанрів залишалася практично ідентичною. В билинах оспівувалися національні герої Київської Русі – богатирі. А в народних кобзарських думах звеличувався подвиг тодішніх українських лицарів – козаків. Музиканти-кобзарі були, по суті, душею нації. Вони давали простому народу чіткі політичні та моральні дороговкази. Саме тому гетьмани досить часто використовували цих мандрівних музикантів як шпигунів та ідеологів. І саме з цієї причини всі імперії, і Річ Посполита, і Російська імперія, і навіть СРСР жорстко знищували народних менестрелів-кобзарів. Але це вже тема для наступної програми. А наразі пам'ятайте, що кожне явище має свої «за» і «проти», свої «про» et «контра».